Якими подіями запам'яталося 20 травня, пропонуємо дізнатися з нашого інформаційного блоку. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Коронавірус в супермаркеті, інфікування персоналу, COVID-19 у дітей – ситуація в краї. Протидія коронавірусу, волонтерський рух, 10 мільйонів на дороги взяли на баланс. Іршаве сільце – з новою дорогою, смачно і корисно, властивості меду. Починаємо випуск з новин із передової. Збройні формування Російської Федерації продовжують порушувати мирні домовленості на Донбасі. Протягом минулої доби противник обстріляв наші позиції із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібрів 120-го та 82-го міліметрів, а також гранатометів різних систем великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед українських захисників внаслідок ворожих обстрілів не було. Натомість, за даними розвідки, 19 травня наші воїни поранили 3 російських окупантів. Кількість інфікованих на COVID-19 в Україні наближається до 20 тисяч. МОЗ інформує, що станом на 9.00 20 травня в країні зафіксовано 19 тисяч 230 випадків коронавірусної хвороби. За добу зафіксовано 354 нові випадки. Загалом за період пандемії одужало 5 955 пацієнтів, 564 людини померли. На Закарпатті протягом минулої доби 11 особам підтверджено діагноз COVID-19, з яких 2 – медичні працівники та 1 – дитина. Загалом в області коронавірусну інфекцію виявлено в 922 осіб. Ми вже повідомляли про виявлення вогнища захворювання на COVID-19 в обласному інтернатному закладі в Мукачеві. Вчора у 180 пацієнтів та працівників закладу було відібрано біоматеріали для проведення ПЛР-діагностики. У 26 діагноз підтвердився. Результати 50 тестів будуть відомі сьогодні. На жаль, інфекція потрапила всередину закладу, захворів один з працівників, і відповідно маємо вогнище всередині цієї установи. Станом на тепер маємо 130 обстежених в цій установі і ще 50 тестів в роботі. Сьогодні близько обіду будуть результати. Всього працівників і підопічних в цій установі близько 230. Ми вчора забрали мазочки у 180 осіб, решту сьогодні будуть так само забрані і забезпечуємо обстеження протягом вчорашнього і сьогоднішнього дня всіх людей, які знаходяться в цій установі. В Ужгороді набула розголосу ситуація щодо спалаху коронавірусу в одному з супермаркетів міста. Тут у 5 працівників підтвердили COVID-19, але магазин так і не закрили. Нагадаємо, коли в Іршаві захворів працівник амбару, супермаркет відразу закрили. Додамо, що в соцмережах ширилася інформація, буцімто персоналу заборонили говорити про інцидент, аби уникнути розголосу. Що з цього правда, а що чутки, представники мережі супермаркетів, епідеміолог та очільник управління охорони здоров'я Ужгородської міськради розповіли на брифінгу «Просто неба». Деталі за мить. 5 працівникам супермаркету «Вопак» на вулиці Яроцькій в Ужгороді підтверджено діагноз коронавірус. Охоронець, який першим захворів, та касирка мали температуру. Решта безсимптомні. Усі мають легкий перебіг недуги і лікуються вдома. Очільник управління охорони здоров'я міськради не вважає ситуацію спалахом, каже, випадки не пов'язані між собою. Охоронник супермаркету, котрий останній раз був на роботі 27 квітня. Наступна людина, котра також захворіла і була на роботі 27 квітня, до речі, також останнього разу, шляхом розстеження було встановлено, звідки у неї інфекція. Тобто цей домашній осередок. 12 числа нами було ініційована перевірка всього персоналу. Тобто і позмінно, по мірі того, як вони виходили на роботу, 12, 13, 14 числа було зроблене тестування всього колективу. І навіть тих орендарів, які знаходяться в межах супермаркету. 39 із 46 працівників протестовано ПЛР-методом. 7 працівників 17 березня не їздять на роботу у зв'язку з відсутністю міжміського транспортного сполучення. Інформацію про те, нібито працівникам забороняли говорити про хворих колег, аби уникнути розголосу, керівник ВОПАК Ужгород спростував. Ні, неправда. Неправда. Мережа присутня в декількох регіонах. Ми консультувалися з іншими регіонами. І в жодному регіоні, там, де навіть ці вже приклади були, підстави для закриття магазину це не було. Все залежить від
скажімо так, від тих приписів, які будуть нам надані контролюючими органами. 15 травня була проведена заключна дезінфекція, була призупинена робота фактично супермаркету. До обіду то відбувалося, зранку приїхали представники лабораторного центру, зробили заключну дезінфекцію і після того продовжили роботу супермаркету. І в цьому я не бачу ніякої небезпеки, оскільки хворі і контакти були, контакти в числі 15 чоловік були відсторонені від роботи 14-го числа ще. Те, що супермаркет не закрили попри спалах коронавірусу, обурило громадськість. Адже коли захворів працівник мережі «Амбар» в Віршаві, магазин одразу припинив торгівлю. По мережі ВОПАК у нас заперечень до їхньої роботи не було на сьогоднішній день. У зв'язку із цією ситуацією, яка склалася, нашою службою буде посилений контроль, чи вони дотримуються цих санітарних вимог, які передбачаються постановами головного санітарного лікаря. Тобто особистий захист як продавців, так і покупців, чи дотримуються в них дистанції, як вони проводять всі дезінфекційні засоби і якими засобами. Прокуратура Закарпаття ініціювала перевірку дотримання санітарних вимог у супермаркеті ВОПАК. Речниця Марина Безега повідомила, що відкрито кримінальне провадження. На Закарпатті близько 80 дітей мають підтверджений діагноз COVID-19. Як правило, у них коронавірусна інфекція проявляється такими ж симптомами, як і в дорослих, однак проходить набагато легше. Проте невеликий відсоток малечі все ж може захворіти серйозно. Як вберегти свою дитину та що робити при перших ознаках недуги, з'ясовували мої колеги. Станом на сьогодні у Закарпатській області коронавірусною інфекцією хворіють 58 дітей. З початку епідемії у нашому краї цю недугу підхопили майже сотня дітлахів. Лікарі кажуть, перебіг хвороби у дітей набагато легший, аніж у дорослих. Проте бувають і серйозні наслідки. Діти в нас лікуються. Діти, як правило, не з важкими формами. Є декілька дітей, які мають, так як при цій інфекції, пневмонії, будемо казати, неважкі пневмонії. Госпіталізують, як правило, дітей більше або з закритих якихось дитячих закладів, де їх не можна ізолювати. Тобто вони без особих клінічних проявів, але потребують все ж таки ізоляції, щоб убезпечити інших оточуючих. І діти з якимось вродженими там проблемами, з другими проблемами. При проявах перших ознак хвороби лікар радить батькам не гаяти часу і одразу звертатися у медустанову. Симптоми звичайної вірусної інфекції, правильно, кашель, температурка, якесь нездужання. Маленькі діти, вони починають гірше їсти, вони починають бути сумливими. Ми бачимо, що це тепер не сезон якихось других респіраторних вірусів, і якщо от така симптоматика з'явилася, якась м'язеві болі у дітей, скаржаться діти на головний біль, на болі в горлі. Декотрі діти скаржаться на болі в животі і про нос. Пані Віра каже, хоча перебіг хвороби у дітей проявляється у легкій формі, вони перебувають на стаціонарному лікуванні під наглядом лікарів протягом 2 тижнів. Сама хвороба, якби по важкості стану, вона перебігає недовго, може бути 5-7 днів. Але для того, щоб сказати, що дитина одужала, нам треба більше часу, тому що ми не швидше, через 7-10 днів беремо перший ПЛР-тест, чекаємо, щоб він був негативний. І зачасту з першого разу людина не звільняється, дитина від цього вірусу. Тоді ми беремо другий тест, тобто діти в стаціонарі затримуються досить довго, і до 2 тижнів. Також, за словами пані Віри, як діти, так і дорослі повинні дотримуватися однакових рекомендацій щодо карантину. Якщо ви або ваша дитина контактували з інфікованою людиною, потрібно негайно самоізолюватись та повідомити про це свого сімейного лікаря. Володимир Зеленський заявив, що з 22 травня в Україні запрацює міський та приміський транспорт, а 25 травня відкриються дитячі садочки. Гарант наголосив, що відновити роботу ДНЗ та громадського транспорту планували пізніше, проте статистика дозволяє деякі етапи переносити і наближувати до сьогодення.
Президент зазначив, що міжобласне транспортне сполучення поки не відновлять, оскільки готові до цього лише 6 областей. Про це заявив на засіданні уряду і прем'єр Денис Шмигаль. Він сказав, що міжобласні перевезення відновлять на початку червня, одразу після того, як епідеміологічна ситуація дозволить це зробити. Разом з тим, Україна відновлює міжнародні перевезення, які здійснюватимуться автобусами та залізницею. Також Кабінет міністрів дозволив з 22 травня відновити роботу готелів в Україні. Звичайно ж, з певними обмеженнями. Зокрема, відвідувачі та люди, які проживають в готелях, зобов'язані носити респіратор або маску. Харчування в готелях може бути організоване шляхом доставки їжі в номери за попереднім замовленням або в ресторанах готелів, однак тільки на літніх майданчиках. Обов'язковим залишається дотримання дистанції – щонайменше 1,5 метра. Також з 22 травня уряд дозволив відновити проведення церковних служб за участі парафіян. Щоправда, у храмах слід дотримуватися суворих обмежень, зокрема, приходити на службу в масці. Не відвідувати поки богослужіння рекомендують людям старшим 60 років. Також було прийнято рішення, що свою роботу можуть відновити фітнес-зали. Крім того, уряд дозволив провести зовнішнє незалежне оцінювання. Додамо, що карантин в Україні триватиме ще щонайменше до 22 червня. Таким чином, ще понад місяць діятимуть обмеження, які запровадили у межах боротьби з COVID-19. 1,5 мільйона гривень – саме такою є сума заборгованості тячівським та рахівським медикам, котрі задіяні в ліквідації наслідків пандемії коронавірусу. Нагадаємо, уряд гарантував усім медичним працівникам, котрі лікували пацієнтів із COVID-19, виплату 300% доплати до заробітної плати. Відповідне доручення міністр охорони здоров'я України Максим Степанов дав керівникам обласних департаментів охорони здоров'я і зазначив, що всі без виключення кошти були перераховані урядом у регіони ще всередині квітня поточного року. Але за наведеними даними, за квітень 2020 року по комунальному некомерційному підприємству Рахівська районна лікарня заборгованість становить 435 тисяч гривень. Тячівським медикам боргують 1,070,000 гривень. Таким чином, по Тячівському і Рахівському районах Закарпатської області заборгованість по виплаті доплат становить 1,505,000 гривень. Народний депутат України Василь Петьовка звернув до прем'єра Дениса Шмигаля в першочерговому порядку вирішити питання виділення цільових коштів для Рахівської та Тячівської районних лікарень для забезпечення покриття заборгованості лікарям загарантованими урядом доплатами до заробітної плати. На Закарпатті організували волонтерський рух протидії коронавірусу, до якого долучилися понад 60 краян, які співпрацюють з лікарнями у всіх районах Закарпаття. Адже, як показала практика, держава не завжди може швидко реагувати на запити і потреби медзакладів. Так, чергову партію індивідуальних засобів захисту передали активісти громадської організації «Відродження України» Закарпатської області, обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді. Більше дізнаєтесь за мить. 240 захисних комбінезонів, 500 респіраторів найвищого рівня, 3 ларингоскопи для важких хворих і медикаменти. Чергову партію допомоги волонтери доправили до обласної лікарні імені Новака в Ужгороді. На каналі 1+1 проходив марафон «Ти не один», в якому збиралися кошти для медиків, для медичних працівників, для придбання засобів індивідуального захисту. Так сталося, що у цьому марафоні приймав участь я, і дуже приємно, що частина тих коштів, які були зібрані на ту частину коштів, нам сьогодні передали засоби індивідуального захисту. Дуже щирий подяка від імені колективу лікарні. Придбані за кошти людей, що було зібрано на марафоні, зібрали 2 мільйони. 2 мільйони придбано було 3400 комбінезонів. Нашу область виділили 240 комбінезонів. У боротьбі з коронавірусом поруч з медиками закарпатські волонтери на передовій понад 60 небайдужих краян організували волонтерський рух на підтримку медзакладів у різних районах Закарпаття. Об'єдналися волонтери, саме ті, які допомагали на Сході, саме практично ми і згуртувалися для боротьби з коронавірусом, тому що, як правило, якщо на війну ми були згуртовані всі разом, всі волонтери України, то зараз по областях фактично більшість таке, якби кожна область сама своїй допомагає.
І знаєте, що зараз набагато важче, чим було раніше, коли на схід. Люди, дуже багато хто не вірять, що є дійсно та хвороба. Менше допомагають, чим допомагали в 2014-2015 році. І тому, для того, щоб ми могли більш якісно допомагати, ми запропонували, що давайте ми всі разом об'єднаємося, згуртуємо свої сили. Волонтери співпрацюють з головними лікарями медзакладів всіх районів краю, реагують на потреби, шукають постачальника і кошти благодійників. Варто додати, допомагають небайдужі не тільки закарпатці, а долучаються й українці з-за кордону. Так, спільними зусиллями наші медики забезпечені всім необхідним для протидії коронавірусу. Робота волонтерів, які підключилися до цієї роботи, вона немаловажна, вона вагома. Ми отримуємо багато і поштою, Укрпоштою, індивідуальних захисту. Хто що посилає? Рукавички, там якісь маски, навіть туалетну бумагу присилають. Допомагають 50 продуктами харчування, як кажуть, радують наших лікарів і пацієнтів. Свалявські наші земляки, допустимо, мінеральну воду передали в такому об'ємі, що ми маємо до сих пір. Вони включилися активно в роботу і... Ще раз кажу, тільки спільна така робота волонтерів, держави, небайдужих людей дає змогу йти так, скажімо, планомірно і успішно долати цю проблему, яка зараз виникла у цілому світі і конкретно в нашій країні. На Закарпатті до кінця тижня планують відкрити два КПП. Цього тижня уряд планує дозволити функціонування Лужанки і Малого Березного. Вони працюватимуть на пропуск авто, а також буде можливість пішки перейти кордон. Наразі в Кабміні готують відповідні розпорядження, а рішення може бути прийняте на найближчому засіданні уряду. У Закарпатському нацпарку Сеневир заборонять проїзд до озера транспортом у вихідні. Таке рішення прийняла адміністрація нацпарку після громадського опитування, що провели в НПП Сеневир. Як відомо, від центральної дороги до озера Сеневир відстань понад кілометр. Це дорога з кількома підйомами. Є люди, яким здолати цей шлях дуже легко, але є й такі, для котрих проблематично. Враховуючи всі нюанси, в нацпарку прийняли рішення залишити можливість для туристів діставатися до озера Сеневир на автомобілях, але ввести обмеження в пікові дні, зазвичай це вихідні. Разом з тим, нацпарку нагадують пішим туристам, що дістатися до морського ока можна не лише основною дорогою, куди їздить транспорт, але й альтернативною – стежкою лісом, яка добре обладнана. Президент Володимир Зеленський підпише закон про удосконалення деяких механізмів регулювання банківської діяльності 20-22 травня і очікує швидкого укладення угоди з Міжнародним валютним фондом. Гарант зазначив, що підписання меморандуму з МВФ може відбутися вже в травні. Додамо, що Верховна Рада ухвалила законопроект 13 травня. До другого читання до нього було подано 16 572 поправки, що стало абсолютним рекордом в історії українського парламентаризму. Закон, зокрема, встановлює неможливість повернення неплатоспроможних банків колишнім власникам. Ще у квітні з державного бюджету Хущина отримала близько 10 мільйонів гривень для відновлення розбитих автошляхів. Однак тоді з незрозумілих причин виконуючий обов'язки голови Хуцької РДА прийняти ці кошти на баланс відмовився. Районні депутати, в свою чергу, миттєво зреагували, зібрали засідання комісії, проголосували про прийняття грошей. Як врегулювали цю ситуацію та чи вдалося спрямувати ці кошти на ремонт доріг, дізнаєтесь з наступного матеріалу. Близько 40 доріг, які знаходяться на балансі Хуцької районної ради, сьогодні потребують капітального ремонту. Ще у квітні з державного бюджету до району надійшли майже 10 мільйонів гривень для проведення дорожніх робіт на найбільш критичних ділянках. Однак з незрозумілих причин виконувач обов'язків голови Хуцької РДА Михайло Попович підписати розпорядження про прийняття цих коштів відмовився. Власне, тут досить дивною є ситуація, коли із державного бюджету нам надходять кошти по дорожньому фонду. Якщо не помиляюся, це сума близько 10 мільйонів гривень, яка нещодавно надійшла до Хуцького району. Однак із незрозумілих причин виконуючий обов'язки голови Хуцької РДА відмовлявся підписувати розпорядження про прийняття цих коштів і спрямувати таке на розгляд бюджетної комісії.
що в свою чергу спричинило замороження тих коштів і неприйняття їх до районного бюджету. Заступник голови Хуцької районної ради каже, привести до ладу всі зруйновані у районі дороги за ці кошти не вдасться. Та відновити найбільш критичні ділянки все-таки спробують. Ну, загалом можна сказати, 37 доріг, які є, рахуються дорогами місцевого значення, фактично вони, більшість з них критичних, крім тих, яких за рахунок попередніх років проведені капітальний ремонт або середньопоточний. Тобто потребують як дорога місцевого значення, так і дорога обласного і державного значення. Назарій Павлій розповідає, певні дороги на Хущині вже відремонтовані, деякі перебувають на стадії завершення, на інших проведення робіт тільки планують. Тобто ці кошти, які прийшли, вони визначені на певний перелік доріг, десь вже зроблені роботи, треба оплатити відповідно, десь ще от планується реалізація тих проєктів. Депутат каже, належний стан доріг повинен бути пріоритетом роботи всіх чиновників, адже саме вони впливають на туристичну привабливість регіону. І додає, відмовлятися від коштів, коли у районі близько півсотні розбитих вулиць, вважає просто неприпустимим. На Іршавщині завершили ремонт дороги між райцентром та сільцем. Днями тут вже нанесли розмітку і зараз новим автошляхом містяни не натішаться. Більше про роботи, які завершили, та що ще у планах міської ради, дивіться в сюжеті. В Іршавщині на одноякісну дорогу стало більше, абсолютно рівна, без ям та вибоїн. Про такий автошлях вже давно мріяли не лише жителі вулиці Шевченка і решта закарпатців, адже дорога веде до траси Мукачів-Рогатин. І ось нарешті, після нанесення розмітки, дорога стала по-справжньому зразковою. Ну, для міста це дуже важливо, тому що це єдина артерія, яка веде практично в район. Всі машини з'їжджаються по вулиці Шевченка у нас, яка є дорога Іршав-Виноградів. І, в принципі, роз'їжджаються у нас в сторону Ільниці, Чорного Потука і Дубрівки, Довге і таке інше. Тому для нас ця дорога була, має дуже величезне значення. Стартували роботи ще восени минулого року. За словами місцевих, страшно й пригадувати, якою дорога була раніше. Ями, особливо осінню, зимою, коли тає сніг, вода. Скоро йдуть, пожежні йдуть. Зараз люди не натішаться, кажуть, їздити таким автошляхом – одне задоволення. Так, я думав, що на краще стало. Ну, більше зайнялися благоустроєм Іршави, і Іршава набагато краще город став. Обов'язково добре, да не добре. Людям мусить бути якийсь комфорт. Для машин люди ходять машинами, то в ту яму, то не добре, то небезпечно. Роботою підрядника місцева влада задоволена, ну а кошти на ремонт виділялися як з місцевого, так і з державного бюджетів. Сесія міської ради виділила 3 мільйони гривень. От, які були використані або виконані роботи на них у минулому році. Але завдяки тому, що ми показали серйозних наших намірів, виділили 3 мільйони сесій, завдяки тому легше було чекати грошей від держави. Держава побачила наші зустрічні дії і пішла на співпрацю. Бо в минулому році в плані цієї дороги не було. Вона виникла тільки завдяки зусиллям народного депутата Валерія Лунченка. Але основний такий мотив був те, що ми теж допомагаємо і ми теж виділяємо досить значні кошти. Іршава виділила 3 мільйони, а держава – 20. Тим часом в Іршаві тривають інші роботи з благоустрою, зокрема ямковий ремонт та капітальне відновлення автошляхів у межах міста. По вулиці Шевченка маємо звести воду, ливневу каналізацію, в зв'язку з тим, що підняли дорогу, і у нас зараз утворилися певні місця, де на стиках вулиці Української і Шевченка робляться невеличкі такі, як озерцята, які треба відвести. Працюють люди по Бруківці, працюємо над іншими питаннями, особливо зараз хочеться завершити ямкові ремонти. Ну і також ті роботи вже, що є по плану капітальних робіт, це реконструкція, в тому числі площі Народної, це тут між будинками адміністративними є в нас дороги, є в нас пішохідні доріжки, які є плани щось зробити в цьому році. Вишківська ОТГ й досі бореться за право бути самостійною всупереч волі громади. Вишково та Велятину включили до Хуцької громади. Місцеві ж вимагають окрему ОТГ. Нині, за словами селищного голови Вишкова Ярослава Гайовича, справа майже на стадії завершення. Зараз маємо висновок голови обласної державної адміністрації, підписаний. Терміново сьогодні збираємо сесію, затверджуємо вже схвалений на сесії проєкт рішення про об'єднання. Завтрашнім днем терміново надсилаємо його до обласної державної адміністрації з тим, аби ці наші документи вже пішли на Київ.
Надіємося, що громаду ми відстоїмо. Ярослав Гайович каже, Вишківська ОТГ повністю відповідає методикам Кабміну і має всі умови для самостійного розвитку. Для нас несподіванкою стало, що ми всупереч волі всієї громади приєднані і всупереч всім тим документам, всьому тому шляху по добровільному об'єднанню, який ми пройшли. До речі, ні одна громада Хущини не має тих документів. Ми пройшли той шлях, то колосальний шлях, то біля 5 сесій у нас у Велятині, то громадські обговорення, то дискусії, то зустрічі з мешканцями селища. Ні одна людина, ні один мешканець нашої громади не висловив бажання і сподівання, що ми будемо не самостійні. Ця громада Вишківська заслуговує на те, щоб бути. Це 17 тисяч населення, це 17 тисяч гектарів землі, це мінеральні води, теплі і холодні, це прекрасна перспектива у туристичному напрямку, у розвитку туристичної інфраструктури, це перспектива відкриття митного прикордонного переходу пункту у Яблунівці. Про це йде мова, і ми є у обласній програмі до 2024 року. В Україні розпочинається державний проєкт зі створення в кожній області 25 спортивних об'єктів спортивної інфраструктури, присвячених видатним спортсменам чи спортсменам з цього регіону. Про створення заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу за підсумками року президентства. За його словами, цей проєкт необхідно реалізувати протягом року, та для початку буде створено робочу групу, яка займатиметься збором пропозицій від керівництва областей щодо об'єктів, які включать до проєкту, та імен спортсменів для їхнього вшанування. Інформації про фінансування цих проєктів, чи це буде реконструкція наявних спортивних об'єктів, чи будівництво нових, немає. Сьогодні у світі відзначають День бджіл. Рішення про його відзначення було прийнято Генеральною асамблеєю ООН 20 грудня 2017 року. Ініціатором виступила Словенія, яка й запропонувала, щоб цей день відзначили в травні, коли медоносні бджоли в північній півкулі є найбільш активними, а потреба в запиленні є найвищою. Крім того, саме 20 травня 1734 року народився словенський бджоляр, засновник сучасного бджільництва Антон Янша. У 2019 році Міжнародна некомерційна екологічна організація «Спостерігачі землі» заявила, що бджоли є найважливішими тваринами для збереження екосистеми планети. Врожайність близько 150 видів рослин в основному залежить від бджіл. Серед оброблюваних сільськогосподарських культур і насаджень більше 50 потребують перехресного запилення цими комахами. Плодові ягідні культури без запилювачів взагалі не дають врожаю, і запилюються вони головним чином бджолами. Додамо, що останніми роками у світі спостерігається тенденція до зменшення кількості бджіл, крім природних факторів, які знижують їхню популяцію, таких як захворювання і міжвидові зіткнення, на комах негативно впливає використання інсектицидів, зміна клімату та скорочення чисельності рослин. І в продовження теми далі говоримо про мед. Напевно, всім відомо, що це один з найкорисніших продуктів, адже володіє чималою кількістю вітамінів, мінералів, мікроелементів та біологічно активних речовин, необхідних для нашого організму. Про справжній карпатський мед та важку працю бджолярів дивіться у наступному сюжеті. Мед – найуніверсальніший лікарський засіб, який широко застосовується у народній медицині. І Закарпаття – саме той край, який славиться своїми карпатськими бджолами та справжнім гуцульським медом. В чому його головна особливість – це те, що він збирається бджолами з дикоростущих рослин. Тобто у нас, ви ж знаєте, мало землі, придатної під посіви, і тому бджоли збирають нектар з дикоростущих рослин, які не обробляються гербіцидами, пестицидами, і тому він є екологічно чистіший, і тому він є кращий. Якщо говорити про те, з яких рослин роблять мед, то пані Людмила запевняє, для цього підходить чимало видів різнотрав'я. Зараз цей період починає цвісти біла акація, і бджоли почнуть збирати нектар з білої акації. Що є ще на Закарпатті? Звичайно, є різні лісові меда. Цвіте ожина, цвіте липа. Після липи цвіте ожина, цвіте золотарник, волошка, різне різнотрав'я.
Оскільки мед – універсальний лікарський народний засіб, то побутує думка, що відповідний сорт меду підходить для лікування певних захворювань. Проте таке ствердження є хибним. Я завжди буду казати, що ніякого відношення певного сорту меду до певного захворювання взагалі немає. Тобто ви повинні підібрати мед для себе. Який вам подобається мед, такий ви вживаєте, і він буде абсолютно корисний для вас. Коли обираєте мед, дуже важливо уточнити, для кого він – для дитини чи для дорослого. Для діток найбільш підходящим буде мед із білої акації. Після відкачки весь мед рідкий, однозначно. Потім в процесі мед кристалізується або залишається в рідкому стані. До прикладу, мед з білої акації містить дуже багато фруктози, і тому він дуже і дуже повільно кристалізується. Наскільки ви знаєте, він може стояти в рідкому вигляді до року. Завдяки оцій фруктозі, оцей мед, він є гіпоалергенний, він легше засвоюється, і тому його рекомендують вживати навіть маленьким діткам. А вже дорослим краще підходить мед, який швидше кристалізується. Інші меда, мед з різнотрав'я, лісовий мед, він кристалізується швидше. Він рекомендується вживати більш дорослим людям, тому що він містить багато різних квіточок, і люди, які мають алергію, наприклад, отакий мед їм не можна вживати. Вживати мед також потрібно правильно і не зловживати ним. А мед, якщо брати, то в звичайному вигляді, в такому, як є, ложечку меда до рота потримали, розсмоктали. Чим довше ми його тримаємо в роті, він обробляється слюною, краще засвоюється. Якщо ви в такому вигляді не вживаєте мед, з водою розбавити, наприклад, чайну ложечку там на 100-150 мл водички можна випити. І, звичайно, до чаю, до каші, куди ви його їсте. Потім пилок, прополіс, інші продукти бджільництва, будь ласка, можна їх обов'язково вживати як для лікування, так і для профілактики. Не варто забувати про те, що мед має не лише лікувальні властивості. Цей продукт дає дуже позитивні результати і для збереження та підтримки зовнішньої краси. Якщо ви навіть хочете, ви можете взяти звичайний мед. Ну, звичайно, опять-таки ми будемо говорити, що краще для цього взяти мед з білої акації. І без нічого, якщо у вас нема алергії на мед, можете собі зробити масочку з звичайним медом. Можете вже собі взяти готову косметику, яка є. Практично зараз всі пасічники стараються використовувати мед і в креми, і в мило, ну і в інші продукти для краси. Нарешті настали теплі дні на Закарпатті, і варто сподіватися, погода сприятиме тому, щоб цього року був хороший врожай меду. Адже саме від кількості збору меду залежатиме і його цінова політика. Це було останнє повідомлення цього випуску, а вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Успішний ОСББ, принципи роботи, відкриття ДНЗ, режим роботи. Наразі це все. Шукайте більше інформації на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. На все добре.